власника тимчасової споруди тепер шукають і обурені мешканці сусідніх будинків, і відповідні служби Смілянської міської влади. Нічийний ларьок з'явився у центрі Сміли на вулиці Незалежності біля кінотеатру «Екран» на зеленій зоні. Як повідомляється на сторінці у Фейсбуці «Сміла новини», це сталося в ніч з 26 на 27 жовтня. Дослівно. О 2:30 ночі приїхав кран і дуже швидко почав встановлювати МАФ. Через хвилин 10 приїхала поліція. Власник незаконної споруди тикнув якісь ксерокопії 2014 року, на що поліцейські конкретно запросили низку документів в оригіналі. Зі словами «Щас привезу», всі втекли, залишивши водія вантажівки. На нього і був складений протокол, накладений арешт на авто, але МАФ тепер без жодних дозволів стоїть у центрі міста. Та на цьому, як видно, порушник не зупинився. Наступну ніч він на своєму ларьку встановив скляні вікна і двері. Те, що людина робить свою нечисту справу саме вночі, викликає ще більше підозр у законності його дій. Підтверджує це й звернення від інспекції з благоустрою, екології та забудови міста, що розміщена на цій незрозумілій споруді. Вже 28 жовтня на засіданні виконавчого комітету розглядали проєкт рішення про знесення цього ларька. Відповідно до тимчасового порядку розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності, відповідно затвердженого до наказу номер 244 Мінрегіонбуду, ми встановлюємо особу, але проводить слідчі дії ми не маємо права. Направили лист у поліцію, попередили власника оголошенням, наклеїли на ларьок, щоб він звернувся до нас для встановлення особи. Це перші дії. Лист на поліцію, можливо, поліція дасть якусь інформацію. Потім, якщо власник з'явиться до нас, ми відповідно до порядку про розміщення тимчасових споруд маємо право скласти попередження або припис, або притягнути до адмінвідповідальності. Дане питання на контролі в інспекції, займаємося цим питанням. Члени виконкому проголосували за рішення про демонтаж незрозумілої тимчасової споруди на вулиці Незалежності біля кінотеатру «Екран». Зухвалому порушнику дали 7 днів, щоб він або прибрав свій ларьок власними силами, або надав дозвільні документи на нього.